прогноз погоди на четвер, 23 листопада. Схід сонця 7 година 5 хвилин, захід 16 година 11 хвилин. Місяць у Водолії, 6-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 12,4 – в Миколаєві був зафіксований у 1956 році, а найвищий – плюс 12,9 – у 1990 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 23 листопада 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 71%. В Миколаєві нічна температура – мінус 3 градуси, а в день – плюс 4 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від мінус 4 до мінус 3 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 3, плюс 5 градусів.